І в продовження теми безпечного відпочинку. Водяна прогулянка на човні крізь річку Вовк, що у Деразні, ледь не закінчилась трагедією. Як випадковість врятувала життя 9 людей, дивіться далі. Виходить, від цих лілій, такої, як я рукою показую, від цих лілій метрів 50, і якщо взяти від ошерета, теж десь метрів 80. Рятувальник Сергій Рудий розповідає, у свій вихідний рибалив на місцевій річці. Та раптом почув крики про допомогу. Рішили поплавати, порибачити. Так вийшло, що вже приплили сюди до берега і почули крики. Жінка навіть, говориться, не спіла її висадити, вона випрыгнула в це болото при березі і поплили. Я поплив туди. Як виявилось, компанія з 5 дорослих та 4 дітей намагались перетнути річку на металевому човні. На ньому можна перевозити не більше 6 осіб. Від перенавантаження плавальний засіб перекинувся у тому місці, де глибина сягала 3 метрів та не залишала шансів на порятунок. Вогнеборець не розгубився і кинувся на допомогу. Припливаючи до них, я просто їх кричав їм, щоб не вздумайте перевертати лодку. І вони так дійсно трохи свою роль зіграли, вони зцепилися за один борт. Одна дитина, я її за майку чи за футболку хапнув, як, ну, може так неправильно говорю, як котенят. Просто закидував в лодку. На власному човні рятувальник доправив до берега дітей. 5 дорослих залишалися у річці до приїзду рятувальників, які згодом транспортували потерпілих до берега та передали лікарям. На даний час життю та здоров'ю потерпілих нічого не загрожує. Однак рятувальники вкотре звертаються до жителів області з проханням дотримуватись елементарних правил поведінки на воді. В жодному разі не купатися на підпитку та не ставити під загрозу життя своїх дітей.